Дякую, дорогі колеги, дякую всім фракціям. Шановні "слуги", я відчуваю себе іменинницею. Стільки теплих слів від всіх політичних фракцій і від українського народу я давно не чула, ну, зі дня свого ювілею 50-річного. Але ви знаєте, є "слуги", а є "глас народу". І от я, представниця народу, є "гласом народу". І я пропоную "слугам" спуститись ближче до народу. Коли ви почуєте все, що там зараз говорять, то ви зрозумієте, що наша політична команда – це інтелігентні, дипломатичні політики, які, ну, дуже коректно висловлюються все, що відбувається в сесійній залі. Я хочу нагадати, що дійсно люди 2,5 роки тому повірили в те, що прийдуть зелені чарівники, які зроблять в країні, ну, знаєте, диво дивне. Але прийшли зелені чудики, які зламали все, що можливо дійсно. І зараз я хочу поговорити про етику і про регламент, тому що це хороший привід. Ви знаєте, сьогодні в Україні 32 тисячі українок на рівні з чоловіками воюють, захищаючи країну. 5 тисяч з них – це жінки-офіцерки. І вчора всім їм дав ляпас голова фракції монобільшості Давид Арахамія, який заявив, що воюючої країни не може бути жінки голови профільного комітету міністра оборони. Тобто таран, тільки тому, що він має, ну, там, певні чоловічі ознаки, може бути, який, вибачте, будь ласка, довів армію до, знаєте, цуцвангу, який просто сьогодні як корупційний скандал відносно того, що солдати їдять черв'яки, що перестали будувати гуртожитки, що перед солдатами, чоловіками і жінками є заборгованість 3,5 мільярди гривень, він може бути міністром, а жінка, яка би дала жару в тому міністерстві, не може. Ви знаєте, я голова фракції, як і Давид Арахамія, голова фракції. У нас у фракції дисципліна. У нас у фракції, вибачте, будь ласка, голова фракції, чи у владі вона, чи в опозиції, ходить на роботу і не прогулює. Я вимагаю від нашої політичної сили до регламентного комітету заяву про відсторонення Давида Арахамії від 5 пленарних засідань за ганебний ляпас всім українкам, яких він принизив своїм заявою. І сподіваюся, що всі члени МФО «Рівні можливості», яку фракцію вони не представляли, сьогодні до цього доєднаються. Ганьба!